Поки листопадова погода сприяє, на Київській 12 ремонтують двір. Під час робіт враховували побажання мешканців цього будинку. Основну частину ремонту підрядники зроблять ще цього року. Вже розширена проїжджа частина. Почали облаштування пішохідної частини, зроблена повністю відмостка. Проїжджа частина зроблена в нижньому шарі. Верхній шар буде зроблений вже наступного року за сприятливих теплих умов. Також наступного року тут облаштують додаткові місця для паркування транспорту і нове покриття доріжки, що веде до дитячого майданчика.